Інфекційне відділення Верховинської лікарні нині переповнене. До нього й досі звозять отруєних іноземців. Та журналістам сюди зась. Приміщення відділення зачинили зсередини, немов особливо таємний об'єкт. А є тут лікарі? Ну ми ж не можемо до кінця стояти. За годину двері відділення таки відчиняють. Та медики, які проводять там дослідження, побачивши знімальну групу, починають тікати. Ви відмовляєтеся від коментарів? Так, я відмовляюся. Зрештою, головний лікар наважується вийти. Розповідає, в інфекційному відділенні уже зо три десятки іноземців. Серед них шестеро дітей. Та хворих, припускає, буде більше, бо люди продовжують звертатися. Діагноз у всіх однаковий – гострий гастроентероколіт. Нудота, блювота, декого був і пронос, підвищення температури тіла. Більшості з них госпіталізованих – це є легкий стан. Декілька осіб мали середньої важкості при поступленні, зараз стан задовільний. В Карпати гості із-за кордону приїхали три дні тому. Відпочинок підліткам з Німеччини, Польщі та східних областей України організували молодіжні громадські організації. Угоду на проживання уклали з власником однієї з місцевих садиб. У закладі гості напередодні влаштували майстер-клас із випічки. А після нього до лікарні потрапили майже всі його учасники. Решта, більше 70 туристів з інших груп, здорові. Вечором всі їли картоплю і всі їли котлети жарені. І ну, раз вони вже всі їли, то якби те змогло бути отруєння, то ну, хтось би, хоча один чоловік би отруївся з тих груп. Медики припускають, причиною отруєння міг бути спечений гостями десерт. Бо керівники груп не догледіли, з чого саме готували солодощі. А тому торт вийшов з неприємним сюрпризом. Воно на запах якийсь не дуже гарний запах. Багато якось соди, хімікатів. Поживали торт, інгредієнти для якого вони привезли з собою при таких температурних умовах сьогодні. І без належного холодильного обладнання, відповідно, це могло бути причиною того, що дані особи захворіли. Санепідеміологи проводять власне розслідування. Результати прогнозують за кілька днів. Тим часом, за фактом масового отруєння, кримінальне провадження розпочали й правоохоронці. Вчора було госпіталізовано 13 осіб, сьогодні зранку було 16 звернень громадян всього. І скарги на погане самопочуття, підвищену температуру тіла продовжують поступати зараз у медичний заклад. Тобто остаточну цифру потерпілих ми ще сказати не можемо. Йдеться про порушення санітарних норм. Хто саме відповідатиме за зіпсований відпочинок іноземців? Персонал чи керівники груп слідчі поки з'ясовують.